8 на годинниках, час новин у студії Ірина Гоць. Ранок добрий. У Львові завершують облаштування площі Яцика Куроня. Там уже встановили лавочки і облаштували додаткову доріжку для зручностей матерів з візочками та людей з особливими потребами. За словами голови Галицької райадміністрації Андрія Зозулі, на площі ще потрібно посіяти траву і встановити урни для сміття. Облаштовувати сквер розпочали в травні. Орієнтовна вартість робіт – 200 тисяч гривень. А у цю неділю, 17 червня, на площі Яцика Куроня планують відкрити інформаційну таблицю. Нагадаю, Львівська міська рада присвоїла ім'я Яцика Куроня площі біля Генерального консульства Польщі. Львів'яни вимагають залишити вулицю Дорошенка доступною для автомобілів. Таку петицію зареєстрували на сайті єдиної системи місцевих петицій. Перетворення вулиці Дорошенка у Львові на пішохідну зону ускладнить рух у центрі міста, йдеться в ініціативі. До кінця збору підписів залишилось 55 днів. Якщо петиція назбирає більше 500 голосів, її розглянуть у міській раді. Нагадаю, на вулиці Дорошенка від проспекту Свободи до вулиці Банківської облаштують пішохідну зону. Тут буде заборонено в'їзд приватного транспорту, проїзд громадського транспорту цією ділянкою залишиться. Найбільше львів'яни скаржаться на електропостачання і транспорт. Із початку року на гарячу лінію міста надійшло приблизно 102 тисячі дзвінків та 37 тисяч зареєстрованих звернень. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Зазначу, на гарячій лінії міста з 10 травня запровадили мобільний додаток. Ці звернення опрацьовують, скеровують до виконавця, а тоді сам мешканець може його побачити та відслідкувати, на якому воно етапі. Коли звернення виконане, мешканець бачить, що звернення закрите, і він самостійно може підтвердити виконання. Поки що телефонних дзвінків є більше, ніж звернень із мобільного додатку, зазначила Віра Фриз, керівник відділу гарячої лінії міста. Цьогоріч на Львівщині планують відкрити 6 дитбудинків сімейного типу. Нові дитячі будинки будуть розташовані у Радехові, Пнікуті, Золочеві, Наварії та у Львові. Про це повідомляють у прес-службі Львівської облдержадміністрації. Як зазначив начальник обласної служби у справах дітей Володимир Лис, станом на сьогодні в області функціонує 34 будинки сімейного типу, у яких на вихованні перебувають 243 дитини. Усіх охочих, хто бажає взяти на виховання дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, просять звертатися у службу у справах дітей, наголосив Володимир Лис. Львів'янин Станіслав Горуна виборов золото у фіналі прем'єр-ліги К1 з карате. Відбувалися змагання у Стамбулі. Останній бій Станіслава був з іранцем Рахманом Гончихом. З ним каратист зустрічався на одному етапі в прем'єр-ліги у Дубаї, де йому програв. За інші етапи сезону 2018 каратист виборов 3 бронзи та 2 золота. Ну, нормально все. Поїхали, виграли. Гарно закінчили сезон. Вон золотою медалькою, от вона, до речі. З іранцем зустрічався раніше і вже приблизно розумів, що він буде робити, тому підготував свою тактику так, щоб не дати йому спрацювати. Іранець так на півголови на голову вищий від мене, руки-ноги довші і дуже гарно стартує з місця. Мені достатньо було подивитись два поєдинки його опонента, які він проводив. Я саме вибрав фінальні поєдинки, тому що це є психологія, там є свої нюанси. І ми чітко підготувалися, все пішло по нашому плану і тому і перемога. Станіслав Горуна розповів, що впродовж літа буде інтенсивно тренуватися, потім знову поїде на змагання. Цього разу на чемпіонат світу, який відбудеться у Мадриді у листопаді цього року. А у 2020-му планує потрапити на Олімпійські ігри у Токіо. На цю мить у нас все. Не пропустіть новини вже о 8:30. Вдалого вам ранку.